посол України США про інавгурацію Байдена. Що залишилося за кадром церемонії? Останні новини з фронту. Знову поранений в українському війську і приїзд голови ОБСЄ на КПВВ «Золоте». Гаряча вода у сільській криниці. Загадкове екологічне явище на Житомирщині. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни окупанти поранили українського бійця. Це сталося поблизу Старогнатівки на Донеччині. На цій ділянці російські найманці вели вогонь із великокаліберних кулеметів та снайперської зброї. У штабі ООС повідомили, що бійця оперативно доправили до лікарні, йому надають необхідну допомогу. Напередодні Донбас відвідала чинна голова ОБСЄ Ан Лінде. Зокрема, побувала на КПВВ «Золоте» на Луганщині, який і досі заблокований бойовиками. Тимчасовий виконувач обов'язків командувач об'єднаних сил Віктор Ганущак розповів про ситуацію у районі проведення ООС та наголосив, що бойовики прагнуть спровокувати українських військових на відкриття вогню у відповідь, щоб потім звинуватити українську сторону в порушенні домовленостей. Ан Лінде зазначила, що війна в Україні та навколо неї потребує постійної спільної уваги у рамках організації ОБСЄ. Тарифи на теплу та гарячу воду для населення залишать без змін до кінця опалювального сезону. Відповідний меморандум погодили представники уряду та місцевої влади на спеціальній нараді. Окрім тарифів, йшлося і про реструктуризацію боргів місцевих теплокомуненерго перед «Нафтогазом». Нагадаю, раніше уряд встановив гранічну ціну на газ 6 гривень 99 копійок за кубометр. 5583 нових випадки коронавірусної хвороби зафіксували в Україні минулої доби. Натомість одужало майже 14 тисяч, летальних випадків 241. Про це повідомили в МОЗі. Найбільше інфікувалося у Києві майже 600 людей, а також у Запорізькій та Львівській областях. У Всесвітній організації охорони здоров'я заявляють запроваджувати паспорти вакцинації зарано. От в Україні, де щеплення навіть не почалося і точно невідомо, коли це станеться, таку можливість уже розглядають. Напередодні голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький заявив, що в Україні створять реєстр щеплених проти ковіду. Для чого і чому у світі ще тривають дискусії з цих питань про українські перспективи та європейські сумніви? Далі в сюжеті. Про ідею поставити на облік усіх вакцинованих в Європі дискутують вже кілька місяців. Українські посадовці вирішили, і нам треба. Ми маємо відслідковувати ускладнення, які можуть виникнути після вакцинації. Отже, якщо з тим, навіщо потрібен реєстр, більш-менш зрозуміло, то хто його вестиме і скільки часу та грошей треба на його створення – питання відкрите. Міністерство розробляє можливість видачі електронних паспортів про вакцинування. Але й тут запитання, хто видаватиме документи і яким буде механізм паспортизації? Все то, что мы слышим на сегодня, это то, что это будет паспорт вакцинации, где будет информация о том, что человек был вакцинирован. Но не будет указываться наличие антител. У самому міністерстві кажуть, поки що жодної конкретики щодо паспортизації нема, бо це наразі лише перспектива. Сьогодні це питання ще обговорюється, і ми будемо це питання буде розглядатись після того, як ми чітко отримаємо інформацію, чи унеможливлює поширення коронавірусної хвороби вакцинована людина. Взагалі ідея паспортизації виникла через туристів, аби подорожі стали безпечнішими. І тут знову питання, яким має бути документ? Одинаковим для всіх країн чи у кожній державі свій? Єдиного рішення – вводити ковідні паспорти чи ні – в українському уряді немає. В МОЗі вже другий тиждень кажуть, питання досліджують. Та радше сказати, чекають на рішення від ЄС, адже останнє слово буде саме за Європою. І паспорти вакцинації, навіть можливі привілеї для щеплених у Європі обговорюють активно. Ба більше, ця тема заявлена в порядку денному саміту лідерів ЄС. Єдиної позиції в Євросоюзі стосовно таких паспортів немає, бо вакцина наразі в дефіциті. Та й чи не стануть привілеї щепленим дискримінацією для інших? Але деякі країни це не зупиняє. Про намір видавати електронні паспорти вакцинації заявили поляки. А прем'єр Греції, який, до речі, вже зробив протиковідну ін'єкцію, надіслав лист очільниці Єврокомісії, в якому запропонував запровадити для щеплених європейців єдині документи.
У разі, якщо в ЄС таки запровадять паспорти вакцинації, постане ще одне питання. Чи визнаватимуть європейці довідки, видані в інших країнах, скажімо, в Україні? Тетяна Логунова, Олександр Васильченко, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Зустріч Володимира Зеленського та Джо Байдена – перше питання на порядку денному в українському представництві в Сполучених Штатах. Про це розповів посол Володимир Єльченко. Дипломати працюють над організацією візитів лідерів до столиць, але спершу, наймовірніше, президенти говоритимуть по телефону. Саме посол представив Україну на інавгурацію 46-го президента США, яка відбулася напередодні. З ним поспілкувався наш кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Що залишилося за кадром масштабної церемонії? Дивіться далі. Сама президентська присяга лише у півдні, але гостей просили бути вже на 10-ту ранку. Обов'язкова частина дрес-коду – маска. Жінки підбирали їх під колір сукні. Але була ще одна вимога, про яку сказали лише запрошеним. Маєш взяти з собою довідку, що коронавірусу немає. Ми під'їжджали на машинах, не виходячи, нам робили оцей мазок. І це як перепустка на інавгурацію. Тобто я коли сьогодні під'їхав до Держдепартаменту, я мав показати телефоні цей код, підтверджуючи, що я не хворий. Від гостей на трибунах вимагали зберігати соціальну дистанцію. Саме тому їхню кількість цього року кардинально обмежили. А глядачів до Капітолію не пропустили зовсім. І якщо під час телевізійної трансляції цих незручних кадрів уникали, то з місця церемонії повна відсутність простих людей, хоча це і коронавірусна вимога, здавалася дивною. То, що називається, бурхливі оплески, там сиділо, 20 чи 200 чоловік, тобто оплесків не вийшло. Держави світу були представлені на рівні послів, жодного президента чи прем'єра. Тому й розмови, що начебто Зеленський мав прилетіти, український дипломат спростовує. З самого початку було зрозуміло, відомо, що нікого з іноземних глав держав чи урядів запрошувати не будуть, і, власне, сьогодні це було підтверджено. Співати гімн цього разу запросили Леді Гагу. Мало хто знає, але це вибір особисто Байдена. Кандидатуру погоджували з політиком, і він обрав з трьох варіантів. І навіть ті, хто не є фанатами співачки, відзначили її вдалий стриманий образ та сукню, підібрану зі смаком. Президентська присяга. Здавалося б, формальність, але тієї миті, коли новий глава держави вимовляє останні слова, він і отримує всю повноту влади. А за її порушення можуть оголосити імпічмент, як було і з Трампом, двічі. Ну а далі промова, кожне слово в якій не буває зайвим. Текст вичитують просто до коми, бо це заявка для країни і світу, яким буде це президентство, які пріоритети. Байден кілька разів говорив про відновлення єдності. Я буду президентом для всіх американців. І обіцяю вам, буду боротися так само завзято за тих, хто не підтримував мене, як і за тих, хто робив це. Байден жодним словом не згадав попередника, але прозоро натякнув. І режисер трансляції спеціально покаже у цей момент віце-президента Пенса, який показово не буде аплодувати. Кожна суперечка не має обертатися справжньою битвою. І ми маємо відкинути поведінку, коли фактами маніпулюють та навіть вигадують їх. У цій промові Байден взагалі не говорив про зовнішню політику та те, якою він її бачить. Але прогноз, у якому єдині і американські експерти, і вітчизняні, курс щодо України за його президентства не зміниться. Трамп, скажімо чесно, просто Україну не знав. Мене вже особисто. І, мабуть, у нього все-таки навіть слово «Україна» асоціювалося з певним негативом. А те, що Байден набагато краще знає нашу державу, я думаю, в цьому є і плюси, але є і певні умовні, скажімо, мінуси для нас, оскільки, знаючи особисто багатьох політиків і знаючи інформацію про Україну, з перших рук, він буде набагато більш прискіпливо ставитися до тих питань, де ми, скажімо так, відстаємо від графіку. Перша телефонна розмова нового президента США буде із Оттавою, із канадським прем'єром Трюдо. Втім, у графіку Байдена протокольною службою вже запланований і дзвінок з Києва. Це буде коротке спілкування, здебільшого, щоб сказати слова вітання. Ну а далі? Дипломати кажуть про ймовірність або візиту Байдена до Києва, або Зеленського до Вашингтона. Для цього лише ковідна ситуація має вирівнятися. Тож новин щодо цього варто чекати ближче до кінця весни.
З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одразу після інавгурації Байден підписав низку указів. Здебільшого скасував ініціативи попередника Дональда Трампа. Штати повернулися до ВООЗ та Паризької кліматичної угоди. Також зупинено будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Від сьогодні президент Байден має підтримку і в Конгресі. Його однопартійці становлять більшість не тільки в Палаті представників, а й у Сенаті. Троє демократів у день інавгурації склали присягу. Тепер в обох партій по 50 голосів. Саме Сенат вирішує, зокрема, і питання імпічменту. Процес проти Трампа раніше почали в Нижній палаті. Кілька тисяч будинків Англії та Вельсі евакуювали через загрозу повені. 200 попереджень метеорологи опублікували через шторм Крістоф, що накрив Сполучене Королівство. Агентство з питань довкілля попередило, що рівень води в річках близький до максимального. Водночас у кабінеті Бориса Джонсона заявили, що до негоди готові, попри пандемію та карантин для жителів уражених регіонів, підготували центри допомоги і тимчасові притулки. Четверо людей загинули, ще 10 були травмовані внаслідок вибуху у Мадриді. Рвонуло в будівлі, яка належить католицькій церкві. За даними видання «El País», зруйновано 4 поверхи, усередині сталася пожежа. За офіційними даними, причиною вибуху став витік газу. На місці працюють 20 команд вогнеборців та медиків. Кілька сусідніх будівель пошкоджені. Є, зокрема, будинок для літніх людей розташований поруч. Серед його мешканців постраждалих немає, усіх евакуювали у готель. Пустіть на навчання. У французькому Лілі студенти на акції протесту вимагали відкрити університети. Виші в країні не працюють через пандемію, знання здобувають онлайн. За словами протестувальників, вони досить дисципліновані, щоб дотримувати всіх необхідних протиепідемічних заходів. Але освоювати граніт науки хочуть таки на студентських лавах. Якби університет міг найняти на роботу більше людей, навчання можна було б організувати меншими групами, щоб не надто скупчуватися в одному приміщенні. У китайському місті Ухань триває виставка на тему боротьби з епідемією коронавірусу. Саме тут рік тому почався перший двомісячний карантин. Серед експонатів – медична реформа, уніформа, обладнання, гуманітарна допомога з-за кордону, записки та фотографії. Утім, усе це офіційна версія влади. Журналістські розслідування на тему коронавірусу Пекін цензурує і поширює версію про те, що його завезли в Китай з іншої країни. Походження збудника COVID-19 розслідує група експертів ВООЗ, які раніше прибули до Уханя. Думаю, жителі Уханя неймовірні. Вони пережили багато труднощів, пожертвували свободою під час локдауну і в такий спосіб доклали зусиль до перемоги над пандемією. Коли карантин скасували, я відчув, що повинен повернутися до роботи у свою компанію. Там просили допомогти. Весь рік ми носили маски і дотримувалися інших правил безпеки. Від нелегального вирубування лісу до туристичних послуг. Таку трансформацію пройшла молодь у в'єтнамській провінції Куангбінь. Усе завдяки відкриттю найбільшої у світі печери про підземне провалля Шонгдонг і безстрашних провідників. Дивіться далі у сюжеті. Величезні скелясті утворення нависають над Хомін Фуком, коли він крізь темряву прокладає стежку в найбільшій печері світу. Раніше цей хлопець був чорним лісорубом. Тепер носить речі та супроводжує туристичні групи, які цікавляться печерою Шондонг. Те, що я колись працював у лісі, дало мені силу та навички орієнтування. І тепер, працюючи носильником, я став витривалим, ношу важкі наплічники і легко орієнтуюся у печері. Шондонг – унікальна печера. Це природне утворення таке величезне, що має власну екосистему та навіть свої погодні умови. У деяких місцях її висота сягає 200 метрів, а ширина – 150. У місцях, куди крізь провали каміння сягає сонячне світло, ростуть дерева та трава. Хохан став першим, хто випадково виявив це гігантське підземелля. 30 років тому чоловік натрапив на отвір у вопняковій породі і раптом почув, як усередині плюскотить вода. Це була печерна річка. Офіційно печеру відкрили 2009-го. Ще за кілька років у природні тунелі почали пускати туристичні групи. Це докорінно змінило життя тутешнього населення.
Раніше життя місцевих мешканців було вкрай складним. Люди мусили йти до лісу по деревину, агару та інші цінні матеріали, щоб потім їх продати. Але все одно багато збути не вдалося. Коли ми почали влаштовувати експериментальні екскурсії, життя тутешнього люду поліпшилося. Молодь замість незаконно рубати ліс почала освоювати навички провідників. А ще відкриття печери змінило екологічну свідомість населення. Хочу сказати всім молодим людям та туристам, які сюди прибувають. Найперше, нам треба берегти довкілля та природні ресурси, щоб ними могли ще скористатися наші діти в майбутньому. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Сміття з гори Еверест перетворять на мистецький витвір. Місцеві екоактивісти в Непалі збирають і сортують відходи, а художники допоможуть організувати виставку. Інсталяція закликатиме туристів дбайливіше ставитися до довкілля. Щороку подніжжя гори відвідують 80 тисяч альпіністів. Із них лише частина піднімається на пік із непальського або тибетського боку. Десятки спортсменів втрачають життя під час експедиції. Торік маршрути на Еверест на півроку зачинили на карантин. Це унікальна ідея – зібрати сміття і показати на виставці. Проект сприятиме зростанню туризму і спонукатиме людей не смітити. Тільки порахуйте, лише туристів приїжджає, приміром, 50-60 тисяч. А з ними працюють ще гіди і шерпи. І від усіх залишається папір, пляшки, кисневі балони. Така велика кількість – неабиякий виклик. І до екологічних проблем України. У столиці зафіксували один із найвищих рівень забруднення повітря за останній час. Показники перевищують норму у 3-4 рази. Таку ситуацію станції моніторингу фіксують у всіх районах міста. Датчики показують небезпечні рівні сірки, азоту і форм альдегіду. За даними реєстру IQAir, нині Київ на 13-му місці у списку міст світу, де повітря найбільш забруднене. Представники влади кажуть, основне джерело забруднення зараз – опалювальні котли у приватних будинках, які через сильні морози активно працюють. Дива маркетингу та заощадливості продемонстрували посадовці Кам'янки, що на Черкащині. Чиновники районної адміністрації списали з балансу начебто неробочі автомобілі. Втім, замість утилізації автівки потрапили у продаж, як цілком справні. До кінця минулого року ці гаражі разом із технікою були на балансі Кам'янського районного управління освіти. Його розформували, а все майно передали відділу освіти ОТГ. Та там хвалитися багатим спадком не стали. Мовляв, від району громада отримала лише старенький ГАЗ-53 та автобус. Вся інша техніка ще до розформування управління пішла на металобрухт. Наскільки мені відомо, те, що я останній період чув, їх було 3 автомобілі. Два автомобілі середини 80-х років випуску, які списані були районною радою на металобрухт. А це автомобіль, який за віком найстарший. Успадкована вантажівка нерухома. Їй бракує акумулятора і стартера, пояснює механік Василь Ганука. У цьому гаражі він пропрацював понад 30 років, тож усю техніку знає, як свої 5 пальців. Чоловік розповідає, на металобрухт район списав 2 ГАЗ-53 та УАЗ. Ці ж машини одразу впізнає на світлинах з майданчика електронних оголошень. ГАЗ-53. Пожалуйста, а цей автомобіль стояв у цьому гаражі, його реєстраційний номер СА-1449 АВ одного, другого СА-SA-2021 АВ. Їх другого немає. Ці оголошення про продаж техніки на початку січня виставив працівник ДСНС Ігор Соколюк. Два навчальні автомобілі ГАЗ-53 теж серед лотів чоловіка. У телефонній розмові продавець запевнив, уся техніка в робочому стані. Проте без документів. Вони без документів. Без документів, так? Проблем, скажімо так, якби і взагалі таких не було. Просто що вони стоять довго. Ну, вони списані, вони, ну, я не знаю, як їх оформляти. Ну, а чекайте, їх списали, бо чому? Бо з ними щось не так? Ні, бо час їх не прийшло. Та після цієї розмови оголошення про продаж техніки зникли з майданчика, а сам продавець заявив, що жодної техніки не реалізовував. Райрада та управління освіти у Кам'янці вже розформовані. Її колишній голова запевняє, як списана і утилізована техніка знову ожила і гадки немає.
Вони здані на металобрухт. Я знаю одне, ми згідно закону, те, що потрібно згідно всіх правил, ми їх через рішення сесії списали, в ДАІ її зняли з обліку і здали на металолом. Процедуру ми всю витримали. Це питання вже зацікавило обласну прокуратуру. Відкрито кримінальне провадження за фактом привласнення майна. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Екологічне диво на Житомирщині. В одному із сіл у звичайній сільській криниці з'явилася гаряча вода. Люди тепер тішаться. Теплу ванну можна набрати просто з колодязя. Пояснити аномальне явище не можуть ані науковці, ані старожили. Сільський гейзер бачила і наша Сніжана Сидорук. Я туди в колодязь зразу, а там так парує. Цей 8-метровий колодязь у селі Тайки викопали понад півстоліття тому. Там завжди була чиста холодна вода, а торік наприкінці осені раптом скаламутилася, а потім потепліла. Прийшла до цієї криниці вранці, щоб руки помити там. Набираю журавльом. У мене гаряча вода. Почала мірити цю температуру, вона зразу була десь до 50 градусів. Спочатку, каже жінка, дуже злякалася, а тепер ось тішиться. Гарячу ванну набирає просто з криниці. Я зразу брала з криниці, милася, посуду мила, ну все. Користувалася гарячою водою. Для худоби це було шикарно. Вони в мене з таким задоволенням пили. Та коли вдарили люті морози, криницю від пару скувало кригою, і вода в ній трохи прохолола. На вулиці мороз аж тріщить, а вода в криниці парує. Ми щойно набрали відро води, міряємо температуру. У це важко повірити, але на потужності понад 20 градусів. Жінка каже, возили воду перевіряти, чи можна пити. Аналіз зробили, сказали, що аналіз дуже добрий. Всі 12 хімічних елементів, всі повністю в нормі. За поясненням їдемо до науковців. Ці спочатку не ймуть віри, але версії таки мають. Якщо у нас відбуваються такі, знаєте, аномальні порушення балансу, це може бути якраз от в умовах глобального потепління. Рівні ґрунтових вод падають, і якщо ця от зона розвантаження глибинних вод, якраз тут в цьому місці, де колодязь, це може бути членування розломів тектонічних, по них надходять інжекційні так звані води. Та от у геологічній зоні села такого бути точно немало, кажуть фахівці, і міскують над тим, чому студена криниця раптом перетворилася на гейзер. Тим часом по воду почали з'їжджатися люди. Приходять люди, також беруть, бутилками беруть. Ну, говорять, що вона, ну як, допомагає, там, печія у кого болить, то кажуть, що перестає, печінка. Фахівці ж радять спершу ще ретельніше дослідити воду, але на дорогі перевірки пані Надія грошей немає. Вона вчителює у сільській школі, сподівається, що після того, як її криницю покажуть по телевізору, до них у село таки приїдуть науковці. Сніжана Сидорук, Юлія Жешко, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Житомирська область. Можливо, найбільша тварина на планеті. В Аргентині науковці дослідили скелет динозавра, який знайшли ще 8 років тому. Тазові кістки та хвіст вказують на безпрецедентні розміри істоти – понад 31 метр. Крім того, вчені вважають, що це новий вид, якого досі не знаходили. Утім, про точний зріст і вагу динозавра поки лише здогадуються, бо знайшли ще не всі скам'янілості. Їхній приблизний вік – 100 мільйонів років. 760 м'ячів в офіційних матчах – це новий рекорд від Кріштіану Роналду, нападника італійського «Ювентуса» та збірної Португалії. Останній гол футболіст забив під час зустрічі з Наполі в рамках національного чемпіонату. Таким чином, португалець став кращим бомбардиром у історії футболу, перевершив навіть бразильця Пеле. Роналду виграв чемпіонат Європи, Лігу чемпіонів та інші міжнародні турніри, має і кілька особистих нагород. Тричі отримував золотий м'яч та звання кращого футболіста світу за версією FIFA. Чергова партія супутників Starlink вирушила на орбіту. Ракета-носій Falcon 9 стартувала у Флориді. Це перша цього року і 17-та за ліком партія супутників від SpaceX. Тепер їхня кількість на орбіті збільшиться до 1000. Компанія планує розгорнути орбітальне угруповання з 12 тисяч супутників, щоб забезпечити доступом до інтернету всіх жителів Землі. Для ракети Falcon 9 це рекордний 8-й політ.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.